сигнал за порушення умов карантину, коли зупиниться київське метро та як реагує гривня на протиепідемічні заходи, розкажемо в СТН. Вітаю вас. Від сьогодні з 23-ї години столичне метро не працюватиме. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Попередньо, згідно з рішенням урядової комісії та постанови Кабміну, таке обмеження діятиме до 3 квітня. Наземний пасажирський транспорт працюватиме в штатному режимі, дублюючи лінії метро. Я закликаю киян піклуватись про своє здоров'я, безпеку і залишатись вдома. Ті ж, кому потрібно в цій ситуації їздити на роботу, мають берегти себе і оточуючих. Користуватись засобами індивідуального захисту, зберігаючи спокій, діємо виважено і свідомо. І що зараз відбувається в столичному метрополітені та як пасажири реагують на закриття цього виду транспорту, з'ясовує наш Арман Лазарян. Армане, вітаю, чекаємо від тебе подробиць. Вітаю, колеги. Реагують вони досить позитивно. Ну, якщо говорити контекстуально, так, як до цієї сьогоднішньої ситуації, що склалася, достатньо так, ну, вони радіють тільки те, що до 11-ї вечора в них є ще декілька годин, щоб встигнути зробити всі свої справи, які вони на сьогодні запланували. А втім, взагалі, на карантин реагують, ну, так, неоднозначно. Пропоную послухати. Суперово, класно, хай люди сидять вдома. В цілому, вважаю, це правильно. Тому що весь поток рубера проходить через метро. Якщо закривати метро, то закривати за все, відповідно, все. Поставляти продуктові, виходить, це потрібно, в принципі. А остальное, то це таке вже, розберемося. Якщо вон в Китаї вирішили цю проблему закрити, зараз во Франції, Італії все так же само вирішується. Як я чую, в ефір не потрапили ті бліц-опитування, ті фрагменти бліц-опитувань з киянами, які, власне, були дуже проти. Це, зазвичай, це були пенсіонери, так, люди літнього віку, вони взагалі не розуміють, чому до таких мір вдалося в КМДА, так, прикривши метро та обмеживши рух Києвом. Для них це неприйнятно. А втім, ось так реагують містяни. Дивимося далі. Можливо, ще конфігурація руху громадського транспорту, як наземного, так і підземного, може змінитися. Уважно дивіться новини. Ну і деталі ми будемо сповіщувати вам в новинах на телеканалі Київ ВСТН. Колеги. Дякую тобі, Армане. Арман Лазарян був на зв'язку зі студією. Кримінальна відповідальність за недотримання санітарних норм і правил та за умисне поширення коронавірусу серед населення. Відповідний законопроєкт ухвалили парламентарі на позачерговому засіданні вранці. Згідно з документом, порушникам карантину світить штраф від 17 до 170 тисяч гривень або навіть позбавлення волі до 8 років. Ми з вами сьогодні проголосували за зміни статтю Кримінального кодексу 325, яка дозволяє введення кримінальної відповідальності за порушення санітарних норм. І, звичайно, дуже багато країн сьогодні посилюють відповідальність в зв'язку з протидією коронавірусу. Наша позиція, що ця стаття не є такою, яка відповідає європейським правилам і нормам, і має бути тимчасовою. Законопроєкт передбачає і доплату медичним працівникам, які боротимуться з епідемією коронавірусу. Вони отримуватимуть надбавки до заробітної плати в розмірі до 200%. Ухвалили і звільнення від ПДВ на час карантину при ввезенні ліків та медичного обладнання. А Держспоживслужба попереджає, що штрафуватиме столичних продавців без масок. І на ситуацію з карантином вже відреагувала гривня. В обмінниках у центрі столиці від ранку курс валюти йде вгору. Ще до 10-ї ранку купити долар можна було за 28. Нині його продають уже по 29 гривень 6 копійок. Євро перетнув позначку 31 гривню. Утім, суттєвого обвалу нас валюти через пандемію коронавірусу чекати не слід, запевняє економіст Сергій Фурса. Мовляв, на світ чекає чергова фінансова криза. Вона неодмінно потягне за собою здорожчання валюти, але воно буде незначним.
Так, зараз гривня буде під тиском, так, гривня буде девальвувати. Але не можна казати, що це буде так масштабно, як це було 13 років. Знову ж таки, тому що дисбалансів вже таких, які були, немає. Але ми знову впираємося в вибір влади, чи робити дефолт, чи не робити дефолт. Тобто, якщо влада обирає пана Коломойського і робити дефолт, то там дуже важко прогнозувати, як сильно впаде гривня. І це все, про що встигли розповісти. Наступний інформаційний випуск не пропустіть о 15:00.